На спецлінію 102 надійшло повідомлення від мешканців одного з будинків по проспекту Центральному про те, що їх самотня 77-річна сусідка вже тиждень не виходить з квартири. Щоб потрапити до оселі та врятувати жінку, поліцейські викликали співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій. В одній із кімнат серед сміття на підлозі сиділа домовласниця. Пенсіонерка не могла підвестись. Оглянувши інші кімнати, правоохоронці побачили на ліжку муміфіковане тіло жінки. Як виявилося, матері постраждалої. Прибувши до квартири, виявлено громадянинку похилого віку, яка знаходилась в безпорадному стані. На місце події була викликана швидку медичну допомогу. Після цього, глянувши квартиру, було виявлено тіло муміфікованої жінки. На місце події було викликано СОК Заводського ВП. Не знаю, вона десь в церкві сьогодні прислужувала. Помагала чуть-чуть, там підкармлювала все це. Знали, що у неї мать лежить, знали, що вона... У нее ни канализации подключали, все подключали, у нее ничего удобств никаких не было. Это я знаю. Детей у нее тоже, да, нет? Нет. Бабусю госпіталізували. Медики надають їй необхідну допомогу. Тіло її матері направлено на експертизу. Обставини смерті жінки з'ясовують правоохоронці. За даним фактом, вони відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство».